вітання. В ефірі програма «На часі». Військовослужбовці повинні отримати земельні ділянки. Відповідну ініціативу підтримав уряд України. І про це сьогодні наша розмова. Гість студії – начальник головного управління Державного земельного агентства України в області Віктор Мартинюк. Тож, вітаємо вас. І скажіть, будь ласка, що зробили в області, щоб учасники антитерористичної операції могли отримати земельні ділянки? Вітаю. Я, мабуть, вже повторюся, адже неодноразово даю відповіді на це запитання. За ініціативи голови Держземагентства України Сергія Рудика, наша область одна із перших в Україні підготовила земельні масиви для пропозиції і виділення, і оформлення учасникам антитерористичної операції. Це нашим військовослужбовцям, які проживають на території нашої області. Загалом в нас в області передбачено для цієї процедури 486 гектарів, з яких 50 гектарів знаходяться в межах населених пунктів, решта – це все за межами населених пунктів, розпорядниками яких є ми, Головне управління Держземагентства в області. Якщо йде мова про земельні ділянки, які для себе визначаються військовослужбовці, що розташовані в межах населених пунктів, то ми готові звертатися до органів місцевого самоврядування не лише тих, які добровільно дали згоду і передбачили такі масиви в себе на території міст, але і до тих, хто цього по тим чи іншим причинам на сьогоднішній день чи до сьогоднішнього дня не зробили. Ми готові їхати на сесії місцевих рад, я особисто готовий їхати, переконувати їх, спілкуватися, що тим людям, які беруть участь в АТО, потрібно виділяти земельні ділянки, щоб вони мали можливість колись, чи вони, чи їхні діти в майбутньому будувати житло, жити і таким чином покращувати свої житлово-побутові умови. Військові мають право обирати собі земельну ділянку? Так, ми даємо можливість вибрати серед усіх кількості цих масивів, зі всіх практично 500 гектарів, 486, якщо бути точним, вибрати. Ми дали їм картографічні матеріали в друкованому вигляді і дали електронні варіанти, де вони можуть в себе в своїх службових приміщеннях, тобто це чи в обласному управлінні міліції, чи в обласному управлінні Служби безпеки України, чи це в військкоматі, де воєнком головний в нас був, теж отримав зразки заяв, які потрібно заповнити. Тобто вони мають можливість вибирати і визначатися для себе, де вони хочуть. Проте ще раз звертаю увагу, що я сам виступаю з ініціативою і беру на себе відповідальність персональну не обмежуватися тією частиною земельних ділянок, які вже на сьогоднішній день передбачені. Оскільки, як доводилося спілкуватися з військовослужбовцями, а окремо з їхніми дружинами, така тенденція зараз пішла, що чомусь багато дружин звертаються з цими питаннями до нас, безпосередньо до мене, я з ними спілкуюсь, що їм би пасувало десь в іншому місці. І ми перевіряємо, чи ця земельна ділянка вільна, чи є можливість її надати, категорія земель. І таким чином я беру під свою особисту відповідальність, що якщо вона не зайнята, вільна, є можливість, то ми будемо приступати до оформлення і робити все згідно процедури, як ми і обіцяли. А саме це потрібно від військовослужбовця, учасника АТО, це написати заяву, в якій йому допоможуть скласти цю заяву, дати ксерокопію свого паспорта, ідентифікаційного коду і документ, який посвідчує те, що він був учасником АТО, був в зоні АТО. І скажіть, будь ласка, де потрібно писати заяву жителям Тернополя і жителям області? Враховуючи те, що на сьогоднішній день ще так це не має масового характеру, от звернення до нас, написання заяв, десь вони здебільшого, самі військовослужбовці ще визначаються, дивляться, орієнтуються і приходять до нас в обласне управління для консультації, для спілкування, для попереднього обговорення, то я вважаю, що буде зручно, правильно і для всіх добре, якщо відписати в обласному управлінні. Або ж будуть писати на місцях, в районних відділах, бо, тому що у нас так зараз вже відлагоджено, що не відразу хтось приходить з учасник АТО. Якщо приходять у відділ з таким питанням, відразу вони зателефонуються з нами. Якщо я на місці, безпосередньо я саме спілкуюся з нашим керівником в районному відділі. І ми в телефонному режимі відразу узгоджуємо усі питання. І у найкоротші строки, в той самий день, чи по можливості максимум на слідчий день, заява вже у нас в головному управлінні, і вона вже розписана на наказ, ми робимо все за скороченими строками. Особливістю є те, що ми беремо на себе повністю оформлення усіх картографічних матеріалів, виготовлення усіх довідок. І, відповідно, наші державні підприємства роблять проекти відведення земельних ділянок. Це вони роблять його практично по собівартості, що в кінцевому результаті заявнику, тобто учаснику АТО, потрібно буде відшкодувати максимум, це якісь там кілька сотень гривень, можливо, і менше. Тобто, нагадайте, будь ласка, ви сказали про те, що краще все ж таки звернутися до головного управління, щоб написати заяву. Хто з сім'ї військовослужбовця має право це зробити?
До нас, ну, я прихильний того, щоб будь-хто, член сім'ї військовослужбовця, який на сьогоднішній день перебуває в зоні АТО, будь-хто приходив, і я готовий спілкуватися з ними в зручний для них час. Щоб я був в межах міста, в зручний час для них спілкуватися, коли вони того захочуть. Роз'яснювати, давати зразки заяв, допомагати їм їх заповняти. Все це ми будемо робити на місці з будь-ким членом АТО. Якщо так виявиться в порядку розгляду їхніх документацій, що він безпосередньо учасник антитерористичної операції вже скористався своїм правом на виділення земельної ділянки якогось виду, то це не означає, що він буде обмежений. Ми готові оформляти на його дружину, на його маму. Тобто в межах тих, про які ми говоримо, в межах заявлених нами зобов'язань, ми готові працювати, ми готові це все робити, оформляти на будь-кого з їхніх членів родини. А яка саме за розміром земельна ділянка може бути надана? Ну, на сьогоднішній день ми визначилися таким чином, щоб найбільш привабливо було для усіх людей, це щоб вони мали можливість будувати житло. Тобто десь виходиться з тієї частини, щоб землі сільськогосподарського призначення, але на яких є можливість будувати для покращення житлово-побутових умов. Це для будівництва, для будівництва та обслуговування житлових будинків і споруд. Це близько 25%. Це для індивідуального садівництва 10-12%. Ну, це такі земельні ділянки, де якщо, наприклад, захоче хтось з військовослужбовців займатися особистим селянським господарством, у нас такі випадки вже теж є, вони до нас приходять, звертаються, ми готові виділяти в межах норм те, щоб вони вказали нам орієнтовне місце розташування. У нас є такі масиви, де передбачені в полі. Зрозуміло, що в полі ніхто будинок будувати не буде. Але якщо це покращить їхні житлово-побутові умови, і вони будуть займатися вирощувати сільськогосподарську продукцію на якийсь там гектар, ну, в межах норм допустимих, це до 2 гектарів. То чому ні? Ми готові оформляти їм. Яка різниця нам, що робити? Чи це буде 25%, чи це буде 10-12%. Ну, в межах норм. Ми готові працювати з будь-ким з військовослужбовців в індивідуальному порядку. Тобто вже визначені земельні ділянки, а у Тернополі де є такі ділянки? В місті Тернополі ми спілкувалися з міським головою. Він сказав, що він передбачає масив для учасників антитерористичної операції, і він сам готовий буде пояснити це, роз'яснити, показати, продемонструвати. Ну, бо так би картографічні матеріали на даний час ще виготовляються. Щоб було в одному місці, на жаль, в місті Тернополі, в одному місці, щоб передбачити велику кількість земельних ділянок, так, щоб задовільнити потреби усіх, ну неможливо, це ми всі розуміємо. Ось. Але в кількох місцях, десь частково, ну, він готовий представити цей матеріал. Буквально остання наша розмова була з ним, це вчора, якраз в порядку робочого режиму, вони готують картографічні матеріали. Тобто можна ці питання напряму задати йому, я думаю, що він дасть вичерпну відповідь. Тому що на даний час, на ранок, в мене ще картографічних матеріалів не було. То зараз ще вирішується питання, де в Тернополі надаватимуть земельні ділянки військовим? Воно точно вирішено, що будуть надавати, але на даний момент тільки з'ясування питання території, саме землі, чи відповідають землі можливостям, щоб ми не було так, що десь категорія земель не буде відповідати в можливості надання і буде опубліковано, це буде десь заявлено, задекларовано, а під час оформлення ми дійдемо того, що будуть якісь обмеження чи обтяження. Це буде дуже неправильно. Тому це була моя ініціатива, щоб міський голова, враховуючи те, що це територія міста Тернополя, що тут є особливості, все ж таки землі на території міст, ну, як і сіл, ну, сіл і селищ, можливо, трошки менше, але на території міст є особливості по земельним ділянкам, і тому це була моя ініціатива, щоб ми перевірили ті території, які вони передбачають для виділення, і тоді вже він їх презентував так, якби від міської ради, як пропозиція. То відомо, що десь по селах легше отримати земельну ділянку, але все ж таки в районних центрах, у містах з цим складніше. Як по районних центрах нашої області? Чи ви вже говорили на цю тему з міськими головами? Ну, та частина міських голів, які нам вже передбачили земельні ділянки на території своїх міст і десь поблизу міст, то потреби говорити з ними немає. Є потреба вже брати, отримувати заяви, допомагати складати заяви, і тоді вже, якщо це в межах міст, давати їм на сесію. Ми теж готові це робити силами наших відділів районних, передавати на сесію, на розгляд, щоб вони приймали рішення. А якщо хтось із військовослужбовців виявить бажання в межах того міста, де не передбачено в нас згідно переліку земельних ділянок, так, то я готовий їхати до міського голови, я вже про це говорив, готовий їхати і переконувати їх, що приймати таке рішення.
Тобто на даний час ще люди ознайомлюються. Ну, я вам скажу, якщо вчора в мене були представники УБОЗу, нашого управління Міністерства внутрішніх справ Тернопільської області, це безпосередньо бійці УБОЗу. Вони тривалий час були, от ми вчора спілкувалися, трошки відійшли від теми землі, і вони ввели мене в курс дійсності тих подій, які відбуваються там, на території зони АТО. То я вам скажу, що от самі хлопці мене, ну, вони так дуже наполегливо, чітко переконали в тій частині, що простим людям, ну, хто є там з власного бажання, активісти, ну, хто проявляє ініціативу як добровольці, не варто їхати в зону АТО, тому що там це вже не революційні події, це зовсім інша справа. Це вже війна. Дійсно ведеться, дійсно війна з професійними військовослужбовцями з російської армії, з професійними. Тому вони застерігають від того, що якщо є якісь бажаючі, навіть мене в тому числі, бо я неодноразово заявляю, що я один із перших був записався як добровольцем. Ось, то щоб, ну, не потрібно. Це мають бути професійні військовослужбовці, вони мають їхати і виконувати свій обов'язок. І вони, от ми вчора спілкувалися, звичайно, що ми прийняли від них заяви, ми їх сьогодні вони вже в роботі обробляються. Ну, поки що ніяких там десь обмежень, застережень щодо обраних ними земельних ділянок немає. Але всі труднощі, які будуть, ми беремо, звичайно, що на себе. Вони відпочивають якусь кількість днів і знову ж їдуть виконувати свій обов'язок. Тобто ви радите, що у зону антитерористичної операції мають їхати насамперед підготовлені бійці, а не люди не підготовлені заради якихось благ? Ну, я скажу так, я не раджу, а виходячи з тих розповідей, що я чую безпосередньо від учасників АТО, хто був там, я зробив висновки і от рекомендую всім все ж таки прислухатися. Якщо їхати десь на чергування, на пости трошки ближче, на дальню територію, ну, можливо, так є, хтось за своїм внутрішнім покликанням йде добровольцем, так є, але безпосередньо десь туди в зону ближче, де відбуваються бойові дії із професійною армією російською, з агресором, ну, звичайно, що ні. Ну, ми не військові, ми не службовці. Уже йшлося про те, що військовослужбовці наразі не особливо переймаються земельними ділянками. Більше це стосується, більше переймаються, можливо, їхні сім'ї. То вже скільки звернулося з цими питаннями? Ну, тільки за вчорашній день в мене було 3 дружини військовослужбовців, що вони орієнтувалися, розпитували все, уточнювали для себе, як, що, чи в дійсності чим це можливо. Звичайно, що можливо. Якщо ми про це говоримо неодноразово, то ми відповідаємо за свої слова, і ми будемо робити все для того, щоб усі учасники антитерористичної операції, які сьогодні стоять на охороні нашої неньки України, щоб вони усі, можливо, скористалися своїм правом, а ми їм в цьому допомогли. Ну, адже особливість цієї ситуації в чому? Все ж таки, як я вже знову ж повторюся, на попередніх зустрічах і з вами в тому числі, і з іншими журналістами, я говорив, що позиція така, що на сьогоднішній день держава вже винна тим людям, які беруть участь. Ото я вже не говорю про сім'ї загиблих. Ось. І, звичайно, що ми повинні зробити все самі, своїми силами, для того, щоб ті люди, ну, в межах наших повноважень, в межах наших управління земельних ресурсів, чим ми можемо на сьогоднішній день допомогти? Це допомогти оформити їм для них їхні земельні ділянки. Якщо вони від них якоїсь користі не будуть мати, то, можливо, їхні діти все ж таки тим скористаються колись. Сьогодні в нас є попередня, в мене є попередня домовленість, що члени сім'ї одного із загиблих в нашій області прийде до нас, ми будемо вже оформляти теж документи, заяви. Я сподіваюся, що ми в найкоротші строки для них це зробимо, задовольнимо їхнім бажанням. Чи надаватимуть першочергове право в отриманні, можливо, кращих земельних ділянок сім'ям загиблих? Звичайно, звичайно. Взагалі індивідуальний підхід. Індивідуальний підхід, вони були кілька днів тому, ми надали їм можливість оглянути, подивитися, зорієнтуватися. Вони поїхали і от домовився, що сьогодні вони мають бути знову ж в мене вже писати заяву. Тобто, звичайно, що це першочергово. І ще нагадайте, будь ласка, таке, кожен громадянин України має право отримати земельну ділянку. Що для цього необхідно і якою має бути ця земельна ділянка? Розкажіть. Ну, звичайно, що кожен громадянин України, це згідно Конституції, згідно Земельного кодексу, має право на безоплатну передачу у власність земельних ділянок, які згідно норм і згідно категорії земель, це для особистого селянського господарства до 2 гектарів. Для будівництва житлових будинків і обслуговування будинків споруд до 25 соток. Ну, це ще залежить від того, де земельна ділянка знаходиться. Якщо ми говоримо про міста, села, селища, то відповідно ці категорії, згідно цих категорій земель, площа їх зменшиться від 25, 15 сотих, 10 сотих. Наприклад, для будівництва гаража це 1 сотка в межах міста. Так, якщо це для індивідуального садівництва, то це до 12 соток. Ну, тобто в земельному кодексі це чітко виписано. Але тут якраз є особливість в тому, що людина, тобто заявник, громадянин, має
право звернутися, він звертається. Реалізує він своє право чи ні, це його особисте питання. І він має до заяви встановленого зразка так, додати усі необхідні додатки. Це як, крім того, що паспорт, ідентифікаційний код, це ще мають бути додаткові матеріали, це графічні матеріали, це різні види довідки. Ну, тобто тут вже все покладається на самого заявника. І я вам скажу, що якщо людина не фахівець, то це не так просто зробити. Ну, потрібно все ж таки вникати. Ну, щоб потрібно ці довідки зібрати, потрібно затратити який час, потрібно десь з кимось консультуватися. Тобто тут воно не так просто відбувається, як здається. От якраз і є особливістю щодо передачі земельних ділянок учасникам антитерористичної операції, що ми беремо на себе усі ці труднощі по підготовленню додатків і різних довідок і викопіювань для того, щоб, ну, де є орієнтовне місце розташування цієї земельної ділянки. Тобто ми беремо на себе великий об'єм роботи. А враховуючи те, що в нас з кожним тижнем кількість учасників антитерористичної операції все збільшується, то роботи у нас теж буде багато. Просто вона ще не набрала масового характеру. Поки це йдуть кількість, ну, по кількості людей. Так, якщо говорити про те, що на зустрічі громадян у місті Хоросткові в мене підійшла дружина одного із учасників антитерористичної операції, і буквально за декілька днів нам вдалося, ну, все ж таки з ним бути на зв'язку. Це, ну, вона, можливо, сама схоче розповісти про це. Я не буду десь переходити на персоналі, але він був учасником однієї із бригад, яку практично розбили біля кордону, я не пам'ятаю назви міста, біля кордону з Росією. Їх там залишилося кілька чоловік живих. Він зараз є в госпіталі, його були перевели в Дніпропетровськ, тепер він лежить в госпіталі в Білій Церкві. Звичайно, що відразу перевели, я попросив друзів, його провідали, я забезпечив поїздкою дружину з дітьми до нього. Він був безвиїзно 4 місяці там. І ми, звичайно, що відразу обговорили всі питання про те, що вона вибрала земельну ділянку, яка їм потрібна, написала заяву. Ну, тобто всі процеси ми пройшли. Ми з ними на зв'язку, допомагаємо їм, крім того, що оформляємо бажану для них земельну ділянку, допомагаємо їм усім іншим необхідним, чим їм вони потребують і чим ми можемо допомогти. На даний момент, я скажу більше трошки, наше головне управління займається тим, що ми закупили декілька касок, вже таких нових, кевларових касок. Як пам'ятаєте, ми були у вас в гостях з головою агентства, він дав завдання, щоб ми це зробили, ми це робимо. Ви виконали потреби? Ще не виконали потреби, тому що, на превеликий жаль, немає можливості їх віднайти, адже це такий товар, як ця каска, на жаль, воно зараз є товаром, і потрібно його, немає звідки привезти, тільки з країн десь Туманного Альбіону, це з Англії або з європейських країн. Нові вони дуже дорогі, це близько 300 євро, вживані вони трошки дешевші. Ну, ми вже декілька закупили і очікуємо на те, що нам зараз ближче ще довезуть близько 30, нам обіцяли близько 30 штук. Тобто ми по мірі можливості, чим можемо, тим допомагаємо. Тобто допомога армії наразі першочергове питання. І все ж таки бачимо, що кожного дня збільшується кількість учасників антитерористичної операції. Будемо сподіватися, що вона успішно завершиться, коли все ж таки це станеться. Чи вистачить цієї землі, про яку ви вже говорили, щоб отримати ці земельні ділянки військовим? Та звичайно, що вистачить. Землі вистачить всім. Якщо на сьогоднішній день ми говоримо про те, що я особисто говорив про те, що з перших днів, коли мене представили до виконання обов'язків як начальника головного управління, я передав правоохоронним органам нашу велику кількість матеріалів про те, скільки земельних ділянок нас обробляються без правоустановлюючих документів або як самовільно зайняті. Це якісь комерційні структури обробляють земельні ділянки, за них не проводять оплат і відповідно до того не дотримують бюджети коштів. Так? І я на сьогоднішній день не чую, щоб хтось з них був притягнутий до відповідальності. Якщо ми говоримо про земельні ділянки, які потрібні для наших військовослужбовців, які сьогодні боронять нашу неньку Україну, то, звичайно, що вистачить. Ну, я ж сказав, що я беру на себе особисту відповідальність, я не буду обмежуватися тими кількостями земельних ділянок, які передбачили органи місцевого самоврядування чи органи виконавчої влади і представили нам в межах тих 486 гектарів. Якщо буде потрібно ще додатково або вийти десь на іншу територію, звичайно, що я видам такий наказ для будь-кого з учасників АТО, скільки він часу би там не був. Тобто ми будемо робити все для тих людей, хто сьогодні боронить нашу країну. Країна, наша держава, перед ними вже сьогодні боргує все. Ми повинні зробити для них все. І допоки я буду на цьому місці, допоки я буду працювати, я буду все робити для того, щоб наші територіальні відділи, по районах є, сприяли всіма можливими і неможливими методами для того, щоб учасники антитерористичної операції отримали у власні земельні ділянки, ті, які вони хочуть. Будемо їх переконувати, що це їм потрібно. Якщо не для них, то і для їхніх дітей чи онуків.
Тож я дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, якщо у наших глядачів є питання з приводу отримання земельних ділянок, звертайтеся до Головного управління Державного земельного агентства України в області. І на все добре.